Римок Спойний та Шевченка Гайдамати читає Костянтин Карпенко Львовського воєнного будинку культури. У Черкасах, де Ярема, пробує свячень. Отак, отак, добре, діти, мордуйте скажені. Добре, хлопці, на базарі залізняк гукає. Кругом пекло, гайдамаки по пеклу гуляють. А Ярема страшно гляне. По три, по чотири, так і кладе. Добре, сину, матері Єхиря, мордуй, мордуй, в раю будеш, або я Саулу. Гуляй, сину, мути, діти, і діти мені, по горищах, по коморах, по люках, усюди, всіх уклали, все дано. Тепер, хлопці, буде, утомились, отпочиньте. Улиці, базар, криві струбу, плили кров. Мало клятим карі, ще раз треба перемучити, щоб ми повставали, нехрещені кляті душі. На базар збирались гайдамаки. Йде Ярема, залізняк гукає. Чуєш, хлопче, ходи сюди, не бійсь, не злякай. Не боїсь, знявши шапку, став, мов, перед паном. Звідки ляди? Хто ти такий? Я, пане, з Вільшана. З Вільшаної? Де ти та я пси замордували? Де? Якого? У Вільшані? І кажуть, що вкрали дочку його. Дочку? У Вільшані? У Титаря, коли знавав. Оксана, Оксана. Ледве вимовивши, та й упав до дороги. Ось що. Шкода, хлопця. Провітри, Микола. Провітрися. Батько, брате, чом я не сто руки? Дайте ножа, дайте силу, муки лякам. Щоб пекло траслося там ліло. Добре, сину, ножі будуть на святеє діло. Ходім з нами у лицянку ножі готувати. Ходім, ходім, отамане, батько ти мій, брате, мій єдиний, на красивіту полечу. Достану з пекла вирву, отамане, на красивіту, пане. Та не знайду, не знайду, Оксану. Може, знайдеш, а як тебе звуть? Ярема. А прізвище? Прізвища нема. Хіба байстрюк без прізвища? Запиши Микола у реєстр, нехай буде голову. Так і пиши. Пуга. Ну, хіба бідою? Це. Стривай лише. Пиши Галайдово. Записали. Ну, Галайдово, поїдемо гуляти. Знайдеш долю.
а не знайдеш. Рушайте, хлопіята! Тарас Шевченко було колись в Україні. Читає Костянтин Мельничук Лукачівського районного будинку культури. На розпутті кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом хлопці та дівчата, як мак процвітає. Словами, як москалі, орда, ляхи бились з козаками. Як збиралась громадонка в неділенку вранці, як ховали козаченка в зеленій майраці. Грає кобзар, виспівує, аж лихо сміється. Була колись гетьманщина, та вже не вернеться. Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, здобували і славу, і волю. Зосталися мури на полі, високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло батько погине. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а вну косу несе в росу за ними, співає. Ой, не шуми, луже, зелений байраче, не плач, не жури. Журба в шинку мед-горілку поставцем кружала. Було колись добре жити на тій Україні, а згадаю, може серце хоч трохи спочине. Чорна хмара залила ну небо, сонце криє, синє море з грюкою то стогне, то виє. Запорожці, нема човнів, крили, грайше море, заспівали, запінили хвилі, кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба, серце мріє, а козакам того тільки й треба. Пливуть собі та й співають, рибалка літає, а попереду отаман веде, куди знає, походжає вздовж байдака. Гасне люлька в роті, поглядає туди-сюди, де ж побудь в роботі. Закрутивши чорні уси, за ухо чубрину, підняв шапку, що не стали. Нехай ворог гине, не в силу атамани, панове молодці, а у Царгра до султана поїдемо в гості. Добре, батько, атамане, кругом заревіло. Спасибі вам, надів шапку. Знову закипіло синє море. Вздовж байдака знову походжає пан отаман. Та на хвилю мовчки поглядає. Тарас Шевченко, «Звук моя вечірня», читає Влада Рашецька, навчально-виховний комплекс ліцей номер 9, місто Луцьк. Зоря моя вечірня, зійди над горою, поговорю тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка
так широка сокорина віки розпустила, а на вітах гойдаються нехрещені діти, як на полі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі неволю віщує. Як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей та нехай я їх добрих знаю, добре знаю. Зоря моя, мій друже єдиний, а хто знає, що діється в нас на Україні? Шевченко в казематах. Читає Тетяна Іванова, клуб села Кухарі Ковальського району. Чого ти ходиш на могилу? На силу мати говорила. Чого ти плачеш ідучи? Чому не спиш ти вночі? Моя голубко сизокрила. Так, мамо, так, і знов ходила, а мати плакала, ждучи. Не сон трава на могилі вночі процвітає, то дівчина заручена калину саджає і сльозами поливає. І Господа щоб послав дощі вночі і дрібні роси, щоб калина прийнялася, вітер розпустила. Може, пташкою прилине милий з того світа. Зов'ю йому кубелечко і сама прилину, і будемо щебетати з милим на калині. Будем плакать, щебетати, тихо розмовляти. Будем в купищі вранці на той світ літати. І калина прийнялася, вітер розпустила. І три літа на могилу дівчина ходила. На четверте не сон трава вночі процвітає, то дівчина з калиною плаче, розмовляє. Широкая, високая, калина моя, не водою до схід сонця поливана я. Широкі ріки сльози тебе полили, їх славою лукавою люди понесли. Зневажають подруженьки подругу свою, зневажають червоною калину мою. Повий мою головоньку росою ми і вітами широкими от сонця закрий. Вранці найдуть мене люди, мене осміють. Широкі твої віти діти обірвуть. Вранці рано на калині пташка щебетала, під калиною дівчина спала, не вставала. Утомилось молодеє, навіки спочило. Вставало сонце з-за могили, раділи люди встаючи, а мати спати не лягала. Дочку вечерять дожидала
і тяжко плакала, ждучи. Тарас Шевченко, «Утоплена», читає Ольга Помаліна, клуб села Полиці Кам'янка-Шипського району. Вітер в гаї не гуляє, вночі спочиває. Прокриється, тихесенько висоти питає. Хто все? Хто все по сім боці чеше косу? Хто все? Хто все? Хто все по тім боці рве собі косу? Хто все? Хто все тихесенько спитає, повіє та й задрімає, поки неба край почервоніє. Хто це? Хто це, спитає поцікаві дівчата? Ото дочка по сім боці, по тім боці мати. Давно колись те діялось у нас, на Вкраїні. Серед села вдова жила у новій хатині. Білолиця, карпука і саму висока, у жупані кругом пані, і спереду, і збоку, і молода ні в руку їй. А за молодою, а надто ще за вдовою, козаки ордою так і ходять. І за нею козаки ходили, поки вдова без сорому дочку породила. Породила, та й батюш людям годувати в чужій селі покинула. От така тома постриває, що ще буде. Годували люди молодочку, а вдовиця в неділю і буде жонатиме з парубками, пила та гуляла, поки лихо не спіткала, поки не та стала. Не щулася, як минули літа молоді. Лихо, лихо мати в'яла, дочка червоніє, виростає, та й виросла. Ганна Карока, як то поля серед поля, гнучка та висока, я гнуся, не боюся, співає матуся, а козаки, як мій отой, в'ються про Ганнусі. А надто той рибаленька жвалий, кучерявий, мліє, в'яне, як зустріне Ганнусю чорняву. Побачила стара мати, сказилася люта, чи бач? Погань розхристана, байстряне опуте, ти вже виросла, дівуєш, з хлопцями гуляєш, постриваєш. Ось я тобі, мене зневажаєш, ні, голубонько. От злості зубами скрегоче. Отака то була мати, де ж серце жіноче, серце мати, ой, лихо. Лишенько, дівчата, мати станучки високий, а серця нема. І зогнеться стан високий, брови полиняють і не щує. А люди, сміючи, згадають ваші літа молодії, та й скажуть, леда ж. Тяжко плакала Ганнуся і не знала, за що ж мати знущається, лає, проклинає своє дитя без сорома, байстрям нарікає. Байстрям, кого ж люди кати, кого ти катуєш? За що дитя своє молоде мордуєш? Катувала, мордувала та не помагала. Як матівка на городі Ганна розпитала, як калина при долині вранці під росою, так Ганнуся червоніла і милася сльозою. Заворожена, стривай же, шепче люта мати, треба трути роздобути, треба йти шукати стару відьму. Знайшла відьму, і трути дістала, і трутою до схід сонця дочку напувала. Не помогло. Глине мати той час і годину, коли на світ народила нелюбу дитину. Душно мені, ходім, дочку, до ставка купатись. Ходім, мамо. На березі Ганна роздяглася, роздяглася, розкинулась на білій сорочці, рибалка кучерявий мріє на тім боці.
Та й дякують, так судимо. Сон не згадаю, а дитина калиною себе забавляє, гнеста нічки розгинає, на сонечку гріє, мати дивиться на неї, от злості німіє. То жовтіє, то синіє, розхристана боса, з рота піна, мов скажена, рве на собі коси. Кинулася до Ганусі і в коси впилася, мамо, мамо, що ж ти робиш? Хвиля розсталася. Закипіла, заревіла і обох покрила. Рибалка кучеряве з усієї сили, кинувсь в воду. Пливе, пливе, синю хвилю роздирає. Пливе, пливе, от-от, доплив, пірнув. Виринає і утоплену Ганусь на берег виносить. І з рук матері заклятих вириває кость. Серце моє, доле моя, розкрий карі очі, подивися, усміхнися. Не хоче, не хоче. Плаче, пада коло неї, розкриває, цілує мертві очі, подивися. Не чує, не чує, лежить собі на пісочку, білі оченята розквідала, а за нею страшна люта мати очі вивела і злоба від страшної муки втеребила в пісок жовті, сухі, сині руки. Довго плакав Рибал. Нема у мене роду, нема долі на всій світ. Ходім жити в воду. Підняли, поцілували, хвиля застогнала, розкрилася, закрилася, та й сліду не стало. Тарас Шевченко, «Утієї Катерини», читає Ірина Наумук, клуб «Села Мокре» Старовижівського району. Заголосила: «Сине, брат мій,
циволовонька. Ходім, брате, з поганої хати. І поїхали запорожці вітер здоганяти. Катерину Чорнобриву полі поховали. А славні запорожці степу побратались. Уривок із поеми Тараса Шевченка «І мертвим, і живим» читає Роман Вісловоков Володимир Волинського районного будинку культури. І світає, і зміркає. День Божий минає. Знову люд готовлений, і все спочиває. Тільки я був покаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях хвилелюдних, і ніхто не бачив, не бачить, не знає, оглухлий, не чують, кайданами міняються. Правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, орять лихом і лихом засівають, а що родить? Побачите, які будуть жнива, схаменіться ж не до люди. Діти й люди, подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіть щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся, у чужому краї не шукайте. Не питайте того, що немає ні на небі, не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя і правда, і сила, і воля. Нема на світі України. Немає другого Дніпра, ви претеся на чужину шукати доброго добра. Добра слово? Волі? Волі братерства братнього. Знайшли, несли, несли з чужого поля і на Україну принесли великих слов, велику силу, а більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, а хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих гречкосів. І сонце правди дозрівать в німецькі землі, не чужі братеся знову. Якби взять і всю мізерію з собою, і дідами крадене добро, той би остався сиротою святими горами Дніпро. Ох, якби то сталося, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали діти, мати б не ридала, не чула б у Бога вашої хули. Сонце не гріло б смердячу вогною на чистій, широкій, на вольній землі. І люди б не знали, що ви за орли, і не побивали б на вас головою. Схаменіться ж, будьте люди, бо лихо вам буде, про
розкуються незабаром заковані люди, настане суд. І заговорить і Дніпро, і гори, і потече сторінками кров у синє море дітей ваших. І не буде кому помагати, отсувається брат брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами. Він навіки проклянетись своїми синами митися. Образ Божий, паном, не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, щоб панувати. Бо невчене око загляне їм в душу глибоко, глибоко. Дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засядуть. І премудрих немудрі одурять. Тарас Шевченко, «Великий льох». Літературно-музична композиція «Три душі». Виконують Ольга Перебєлкіна, Олена Сахидов, Ольга Пожар. Будинку культури села Куйчин Турійського району. Як сні, три пташечки летіли, через суботу варі сіли на Бухгалевному хресті, на старій церкві. Бог простить, ми тепер душі, а не люди, а від сіля видніше буде, як то розкопувати могилу. Коли вже швидше розкопали, тоді у рай нас Бог пускали, бо так сказав Петрові Бог. Тоді у рай їх попускаєш, як все москаль позабирає, і розкопав великий льох. Як була я людиною, то прісею звалась, я отутечки родилась, тут і виростала. Отут було на цвинтарі, я з дітьми гуляю, і з Юрусем гетьманенком у піжмурки граю. А гетьманша було вийде, та й кликне в будинок он те клуб. А там мені і фіг, і оцифро усього понадає, і на руках носить. А з гетьманом я прийду, ще грена гусь. То було і шлють за мною, одяг, обув, а гетьман на руки бере, носить і цілує. Отак то я в суботу розкопав, як та квіточка, і всі мене любили, і вітали, і ніколи я нікому ніже злого слова не сказала. Уродлива, та ще й чорноброва, всі на мене залицялись, та й сватати стали. А у мене, як на дереві, ярушники вже ткались. От-от була б подавала, та лихо зустріла. Рано вранці в Пилипівку, якраз у неділю, побігла я за водою. Вже й гримиця, та я замолів і висох, а я все вітаю.
Зайнявся гетьман старшиною. Я води набрала та в повні шлях і перейшла. І того не знала, що він їхав переясла в Москві присягати. Ледве я наледве донесла до хати оту воду. Чом я з нею відер не побила? Батька, матір, себе, брата, собаку труїла тією клятою водою. От за що тепер карається, от за що мене сестриця і в рай не пускає. А мене, мої сестрички, за те не пустили, що царя спосла. Коняна поїла, батули, як я їхав Москвою спонтати. Я була ще недоліт. Як Батурин славний, Москва вночі запалила, Чечеря убила, і старого, і малого в селу потопила. Я між трупами валялася у самих палатах мазетні. Коло мене і сестра, і мати зарізані, обнявши зі мною лежали. І на силу відірвали мене від матері неживої. Я просила московського капітана, щоб і мене вбив. Ні, не вбив, а пустив москалям на крище. На силу розпалася на тіло пожарище. Одна тільки зіставила в батурині хати, а в тій хаті поставила царя чуваку, як вертався Москву із Полтави. Я йшла з водою до хатини, а він мені махає рукою. Каже, коня не поїду. Я й не поїду, я не знала, що я тяжко согрішив. Ледве я дійшла до хати, на порозі спала. А на ранку я так вийшла. Мене поховали та бабуся, що лишилась на тій пожежі. Та ще й мене привітали без великої хати, а на ранець вона мала зайшла в хату, бо нікому в Батурині було й поховано. Уже я хату розсвітили, звук на угілля зі словами попалили, а я над ярами степами козацькими й досі. За що мене карають, я сама не знаю. Мабуть, за те, що всякому води служив. Мабуть, за те, що царю московському я не знаю. Я вкала його вулицю, ще й не говорила. Мене мати, що сповито на руках носила. Як їхала Катерина в Кані по Дніпрові, а ми з матір'ю сьогодні на горі в Діброві. Я плакала, я не знаю, чи їсти хотілося, чи може ще маленькою на той час поліла. Мене мати забавляла, на Дніпрі поглядала, і галеру золотою мені показала. Мов будинок, а в галері князі і всі сили. І ми ж ними цариця сиділа. Я глянула, усміхнулась, та й духу не стало. І мати вмерла, в одній ямі обох поховала. От за що, мої сестриці, я тепер караюсь. За що мене на мотерство і досі не пускаю. Чи ж я знала ще сповита, що тая цариця лютий ворог України? Голодна вовчиця, скажіть, сестриця, смикається, коли тебе відчувати чудно, якщо буде робитися, відтік буде чудно. Тараса Шевченка і мертвим, і живим.
Читає Тетяна Брячак, Горохівський районний народний дім «Просвіта». Кайданом уміняється, правдою торгують. І Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярла. Орють лихо, лихом засівають. А що ж робить? Побачите, які будуть жниви. Схаменіться, недолюди! Діти юродиві, подивіться на рай тих, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда і сила, і воля. Нема на світі України, і немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братні. Знайшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Велике слово велику силу, а більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви направді поклонились і хились, як і хилились. І знову шкуру деретесь, братів нещасних гречкосії, і сонця правди дозрівають в німецькій землі. Не чужі, братеся знову. Аби взять і всю мізерню з собою, дідами крадене добро. Тоді остався б сиротою святими горами Дніпро. Якби ж ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то ж залізете на небо, і ми не ми, і я не я. І все те бачив, і все знаю, нема ні пекла, ані раю, немає й Бога, тільки я. Та й куці німець узнавати, а більш нікого. Добре. Добре, брате, а що ж ти такий? Нехай німець, ми не знаємо. Отак-то ви навчаєтесь у чужому краю. Німець каже, ви моголи. Моголи, моголи. Золотого Тамерлана у Мочата горі. Німець каже, ви слав'яни. Слав'яни. Славних прадідів, великих правнуки, погані. І Колара читаєте з усієї сили, і Шафари, і Ганна. І в слов'яна вліли так і прес. І всі мови слов'янського віку, усі знають. А своєї? Де свій? Колись будемо по-своєму говорити, якщо німець нам допаже. А до того історію нашу нам розкаже. О, тоді ми заходимо. Добре заходились по німецькому проказу та й заговорили так, що німець не второба, учитель великий. А не те, що прості люди. А гвалт, а крику, і гармонія, і сила, музика та й волі. А історія – поема вольного народу. Що не угодні, чорт зна що не брудні. У нас бруди і коклеси славні, не забузь. У нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слала степом укривалась. Кров'ю вона умивалась, поспала на зубах, на козацьких, вольних трупах, окрадених трупах. Доборолася країна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребер точать.
Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями. Повести за віру, за німцями на довіку сліпую каліку. Добре, ведіть. Показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь. Буде материна добра плата. Розпадеться луда на очах ваших несил. І побачите ви славу. Живу славу дітів своїх та батьків лукав. Не дуріте самі себе, учіть, читайте. Чужому навчайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог знає. Того діти цураються, в хату не пускають. Чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечні веселого дому. Обійміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати. І благословить дітей своїх, дорогі мої. А діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний для вечір тихо засіяє. Обніміться ж, брати, молю вас, благаю. Уривок з поеми Тараса Шевченка «Катерина» читає Діана Азарчук Луцького національного технічного університету. Дитина.
Нема сина. Сина, батько, отсурався. Боже, ти мій. Дитя моє, де дінусь з тобою? Москалики, голубчики, візьміть за собою. Не цурайтесь, лебедики, воно сиротина. Візьміть його та віддайте старшому за сина. Візьміть його, бо покинув, як батько покинув. Оте його не кидала лиха година. Гріхом тебе на світ Божий, мати породина. Виростай же на сміх людям, на шлях положила. Оставайся шукати батька, а я вже шукала. Та вліз шляху, як навісна, а дитя осталось. Плаче бідне, а москаля байдуже, минуло. Воно й добре, та налегко лісничі почув. Біга Катря Боса лісом, біга та голосить. То проклина свого Івана, то плач, то просить. Вибігає на возлісся, кругом подивилась, та в'я біжить, серед ставу мовчки опинилась. Прийми, Боже, мою душу, а ти моє тіло, щоб усю воду попід льодом геть заворкотіло. Чорнобрива Катерина знайшла, що шукала. Думав, вітер понад ставом, і сліду не стало. Тарас Шевченко. Уривок з поеми «І мертвим, і живим». Читає Антон Безносиков, Луцького національного технічного університету. Боролась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями. Повести за віком, за німцями не дорік. Сліпую каліну. Добре, ведіть, показуйте. Нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте. За науку не турбуйтесь. Буде материна добра плата. Розпадеться луда на очах ваших несит. Побачите славу. Живу славу дідів своїх і батьків лукаві. Не дуріте самі себе. Учитесь, читайте. І чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає. Того діти цураються, в хату не пускають. Чужі люди проганяють. І немає злому на всій землі безкінечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших. Тяжкі діла. Якби їх забути, я віддав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України. Отак і ви, прочитайте, щоб не сонним снились усі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучений, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками, а діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний,
не вечерній, тихо засіяй. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Тарас Шевченко, Чигирини, Чигирини. Читає Станіслав Положовець, клуб села Голожво Шацького району. Чигирини, Чигирини, все на світі гине, і святає твоя слава, як пилина, лине, за вітрами холодними в хмарі пропадає. Над землею летять літа, Дніпро висихає, розсипаються могили, високі могили, твоя слава. І про тебе, старче малосилий, ніхто й слова не промовить, ніхто й не покаже, де ти стояв, чого стояв, і на сміх не скаже. За що боролись ми з ляхами? За що ж ми різались ордами? За що скородали списами московські ребра? Засівали, і рудою поливали, і шаблями скородили. Що ж на ниві уродилось? Уродила рута, рута, волі нашої отрута. А я юродовий, на твоїх руїнах марно сльози трачу. Заснула вкрайна, буряном укрилась, цвіллю зацвіла, в калюжі болоті серце прогноїла і в дупло холодне гадюк напустила, а дітям надію в степу віддала. А надію вітер по полю розвіяв, хвиля морем рознесла. Нехай же вітер все розносить на неокраїнім крилі. Нехай же серце плаче, просить святої правди на землі. Чигирине, Чигирине, мій друже єдиний, проспав я сі степи, ліси і всю Україну. Спиш побитий жидовою, поки сонце встане, поки ті недолюдки підростуть гетьмани. Помолившись, і я б заснув. Так думи прокляті, рветься душу запалити, серце розірвати. Не рвіть думи, не паліте, може верну знову мою правду безталанну, моє тихе слово. Може випию я з його до старого плуга новий леміш і джерезо. І в тяжкі упруги, може, зорю переліг той, а на перелозі я посію мої сльози, мої щирі сльози. Може, зійдуть і виростуть ножі обоюдні, розпанахою погане, гниле серце трудне, і вицідять сукровату, і на люд живої, козацької тієї крові, чистої, святої. Може, може, а меж тими, меж ножами рута, і барвінок розіється, і слово забуте, моє слово тихосумне, Богу боязливе, згадається, і дівоче серце боязливе, стрибниться як рибонька, і мене спитає. Слово моє, сльози мої, раю ти мій, раю, спи, Чигирине, нехай гинуть у ворога діти. Спи ж, гетьмане, поки встане правда на всій світі. Тарас Шевченко, уривок з поеми «І мертвим, і живим». Читає Ігор Гончарук, селище Корки Маневицького району. А ще хто речет, як люблю Бога, а брата свого ненавидит,
ложь єсть. Соборне послання Іоанна, глава 4, вірш 20. І смеркає, і світає, день Божий минає. І знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний день і ніч, плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом поганяють, а що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, не то люди, діти й родини. Подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краї не шукайте. Не питайте й того, що нема на небі, а не те, що на чужому полі. В своїй хаті своя правда і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого. Волі, волі, братерства братнього. Знайшли, несли, несли з чужого поля і на Україну принесли великих слов, велику силу. Та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились. І сонця правди добувач в німецькі землі, не чужі, претеся знову, аби взяти усю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді остався би сиротою святими горами Дніпро. Якби ж ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачу, все те знаю. Нема ні пекла, ані раю, немає й Бога. Тільки я, таку цей німець кузловатий, та й більш нічого. Добре, брате, а що ж ти таке є? Нехай німець скаже, ми не знаємо. Отак то ви навчаєтесь у чужому краї. Німець скаже, ви моголи, моголи, моголи. Золотого Тамерлана онучата голі. А німець скаже, ви слав'яни? Слав'яне, слав'яне. Славних прадідів великих, правнуки погані. Усі мови слав'янського люду, усі знаєте. А своєї десь бій. Скоро будем і по-своєму глаголать, як німець покаже. Та до того ще й історію нашу нам розкаже. Отоді ми заходимось. Добре заходились по німецькому указу, та й заговорили так, що й німець не второпа, учитель великий, а не те, що прості люди, а гвалту, а крику. У нас воля виростала, Дніпром умивалась, під голови гори свала, степом укривалась.
кров'ю вона умивалася. А спала на купах, на козацьких трупах, окрадених трупах. Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха, свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть матерні очі современними вогнями. Повести за віком, за німцями не до ріку. Сліпую каліку, добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати, показуйте. За науку не турбуйтесь, буде материна добра плата. Розпадеться луда на очах ваших неситих. Побачите славу, добру славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте. І чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Обніміть же, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе нова слава, слава України. І світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Тарас Шевченко до Основ'янка. Читає Світлана Мельник, клуб села Коршів Луцького району. Б'ють короги, місяць сходить, як і перша сходить. Нема січі, пропали той, хто всім верховодив. Нема січі, очерети у Дніпра питають, де то наші діти ділись, де вони гуляють? Чайка з Києва відлітаючи, мов за дітьми плаче. Сонце гріє, вітер віє на степу козаче. На тім степу скрізь могили стоять та сумують. Питаються в буйному, де наші панують? Де панують, беркетують? Де ви заборились? Вернітеся, дивіться, жита похилились, де паслись ваші коні, де тирса шуміла, де кровляха, татарина, морем червоніла. Вернітеся! Не вернуться, заграло сказала сина. Не вернуться! Навіки пропали. Правда, мама, правда, сині. Така є їх доля. Не вернуться сподівання.
не вернеться воля, не вернеться запорожці, не стануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Обідрана, сиротою понад Дніпро плаче, тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить. Тільки ворог, що сміється. Смійся, люди, вражі, та не дуже, бо все гине. Слава ж не поляже, не поляже, а розкаже, що діє на світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не умре, не загине. Он де наша слава, люди, слава України. Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна і правдива, як Господа слово. Чи так, батько Таман, чи правду співаю? Ех, якби ж то, та що й казати, кибети немає, а до того Московщина, кругом чужі люди. Не потурай, може, скажеш, та що з того буде? Насміються над псалом той, що вилив сльозами, насміються. Тяжко, батько, жити з ворогами. Поборося б і я, може, якби мали сили. Заспівав би, був голосок, та позички з'їли. Отаке-то лихо тяжке, батько ти мій, дуже. Блужу в снігах ти сам собі, ой, не шумі, лужа. Не втну більше. А ти, батько, як сам здоров знаєш? Тебе люди поважають, добрий голос маєш. Співай же їм, мій голове, про січ, про могили, коли яку насипали, кого положили, про старину, про те диво, що було, минуло. Одни, батько, щоб нехотя на весь світ почули, що діялось в Україні, за що погибали, за що слава козацька на всім світі стала. Утни, батько, орли сизі, нехай я заплачу, нехай свою країну я ще раз побачу, нехай ще раз я почу, як те море грає, як дівчина під вербою гриться, заспіває, нехай ще раз усміхнеться серце на чужині, поки ляже в чужу землю. Чужі домовини. Тарас Шевченко, до Слов'яненка. Читає Іван Масалига, Волинське державне училище культури і мистецтв імені Ігоря Стравінського. Биючи порохи, місяць сходить, як і перше сходив, нема січ. Пропав і той, хто всім верховодив, нема січі. Очерети у Дніпра питають, де то наші діти ділись, де вони гуляють? Черенька скривить, літаючи, мов за дітьми плаче, сонце гріє, вітер віє на степу козачі. На тім степу скрізь могили. Стоять та сумують, питаються убуйно, де наші панують? Де панують, бенкетують? Де ви забарились? Вернітеся! Дивіться,
жида похилились, де паслися ваші коні, де терса шуміла, де кровляха татарина морем червоніла. Вернітеся! Не вернуться. Заграло, сказало синє море. Не вернуться, не віки припало. Правда, море, правда, синє, яка її доля? Не вернуться сподівані, не вернеться воля, не вернуться запорожці, не стануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Обідрана, сиротою понад Дніпром плач, тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить. Тільки ворог, що сміється, смійся, люди вражі, та не дуже, бо все хвине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України. Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово. Всім нам вкупі на землі єдиномислія подай і братолюбія пошли. Літературно-музична композиція за творами Тараса Шевченка та сучасних українських авторів виконують Галина Максименкова та Тетяна Зубельна. Будинок культури селища Жовтневе, міста Нововолинська.
то доля наша тихо спить. Нема нікому розбудить. Все йде, все минає, і краю немає. Куди ж воно ділося? Звідкіля взялося? І дурень, і мудрий нічого не знає. Живе, умирає. Одно зацвіло, а друге зав'яло. Навіки зав'яло. І листя пожовкли, вітри рознесли. Все йде, все минає, і краю немає. Хто вчора був зверху, сьогодні спадає. Хто вчора сміявся, сьогодні заплаче. Хто вчора скакав, нині стогне, не скаче. А як же тоді не вмирущі довмати? Кожнім столітті свої розплати. І голос Шевченка з віків долинав. Ні дурий, ні мудрий, нічого не знає. І все тут лихо, все, кажуть, від Бога. Чи вже ж йому любо людей мордувати? А надто сердечну мою Україну. Що вона зробила? За що вона гине? За що її діти в кайданах мовчать? Постарікуйте лукаво про Україну. Не її собі ви любите, а славу. Самих себе у ній. Виставу, в якій ви граєте лукаво блазенські ролі. Лугі. І не блюзнірствуйте, що брата як душу любите. Та ж ви готові шкуру з нього зняти. Усе до нитишки забрати, прогнати з батьків свої хати, мовляв, іди собі, живи. Раби запишено пихать. Ні, вас не мучить каяття за те, що так, як при Пілаті, ви зневажали Богоматі. Що й ними служите ті знаті, який служив все життя. Народи мій, невже тобі судилось отак прожити? Лабус і ницих наплодити у власній хаті. Скільки ж їх? Настало часом зрозуміти, хто ми, що ми, чиї ми діти. Хто син України? Скажи,
минуле не буде чужим. Від слова й до слова читай історії сили собі. А забудь, мудра й проста, про правду, що в хаті твоїй, і мову святе є добро у вольних устах оживи. Коли ціну втрачають під і кров, тоді ціну втрачають чисто і совість. Пора спросити цивільні скорого, наложними устами слово молить. Воскресне, мама Україна, нарешті звільнення прийшло, хай заквічає цвіт калини, твоє скривавлене чоло. Результати.